Лілю, як вважаєш, що зараз потрібно українцям для щастя? Ну що, звичайно ж, перемога. Тільки перемога над російським агресором і мир в нашій країні. Саме так. А ще для цього потрібна підтримка ЗСУ. Бо самої віри замало. Необхідна ще й допомога кожної небайдужої людини, зокрема й фінансова. Так, ми вже розповідали в нашому етері про фандрайзингову платформу United24. Вона працює за трьома напрямками – оборона та розмінування, медична допомога і відбудова нашої України. За 4 місяці роботи платформа акумулювала понад 180 мільйонів доларів, зокрема, завдяки своїм амбасадорам. Першим із них став футболіст Андрій Шевченко. І, до речі, сьогодні в нього день народження, від щирого серця. Вітаємо іменинника. Ну і наступний сюжет наша команда підготувала саме для нього. Україна наразі найважливіше слово та справа у житті Андрія Шевченка. Видатний українець працює і бореться разом зі своєю державою за її найголовнішу перемогу. Про досягнення самого Шевченка світові чітко і впевнено повідомляє голівудська кінозірка Лів Шрайбер. For those of you who don't know, this is Andrei Shevchenko, one of the most lethal strikers to ever play the game of football. Andrei's prodigious talents have been on display for decades with teams like Chelsea, AC Milan, Dynamo Kyiv. Andrei was not only Ukrainian national team coach, he was also their all-time top scorer. Шевченко і Шрайбер тепер діють разом. Не на футбольному полі, тренерській лаві чи на зйомках фільму. Вони поруч у глобальній ініціативі United24 – платформі збору коштів для допомоги Україні. Андрій Шевченко став першим амбасадором проекту. Бере участь у благодійних акціях, матчах, спілкується з політиками і пресою. Разом з іншою амбасадоркою United24 українською тенісисткою Еліною Світоліною збирав кошти під час турніру у Кракові та аукціону у Лондоні. Андрій Шевченко – футбольний герой України, гравець, перед талантом якого схилялись гранти і чемпіони. Його золотий м'яч найкращого в Європі, переможні голи й успіхи є нашою спільною історією, гордістю та натхненням. Вдома, на різних аренах, у ділових поїздках разом з ним велика родина. Дружина Крістен, сини Крістіан, Джордан, Олександр та Райдер Габріель. А свою підтримку України видатний футболіст ширить світом. Ось момент вручення Роберту Левандовському пов'язки у наших національних кольорах. Капітан збірної Польщі надягатиме її на чемпіонаті світу, який стартує в Катарі вже у листопаді, на знак солідарності і поваги до подвигу всіх українців, які протистоять російській агресії.